чорт забирай! Сучий ти, сине! Бляха! Блять! Йобаний мамкограй! Моєму світові пізда! Оце я невротик. Але мене вже попустило. Слухай, я не те, щоб вчений якийсь. Але ти якийсь до біса здохлий. Але я радий тебе бачити. Буду з тобою чесним. Я завжди хотів працювати разом. З нас би вийшла класна команда. Дедпул і Росомаха. Це ж йохнутися і не встати. Ми би все рознесли. Суцільний хаос і дикі гонорари. Твоя правда, ніщо не оживить мене швидше, ніж божевільне бабло від Марвел. Діло, кажеш, Г'ю? Ні. Ні. Тобі треба було вимахнутись та дійсно померти. Чорт, забирай! А мені зараз так потрібна твоя допомога. Стійте! Попереджаю вас! Я тут не сам! Вейда Вінстон і Вілсон! Вас заарештовано управлінням часових змін за злочин та порушення таймлайну! Виходь! Срака мотика, мені загрожує смерть від рук масовки! Останній шанс! Кидай зброю і виходь без спротиву! Я не віддам вам свою зброю, але обіцяю не користуватись нею! У тілі людини 206 кісток і 207, коли я дивлюся пліткарку. Ну погнали, постарайся як ніколи. Добре, братюня, ми таки попрацюємо разом. Маратонна пробиває з нешкарного майданчику. Гол! Я аж потік увесь від цього. For the full load, watch Deadpool and Wolverine, now available.